не бачила в Берліні, в Бундестазі, коли на колонах Рейхстагу, пам'ятаєте, є отакі надписи. І вони там їх буквально зберегли, отак колони зберегли, там, де радянські солдати писали. І я ще знайшла там місто Таджен, в якому я народилася, Донецьк, якийсь українець написав, Донецьк, 45-й рік, а у вас тут русський корабль «Ідіна» і «З нами Бог», майор 19-ї ОСБ Хмельницький. От так. Так що теж практично вже у вас. Місто, так? Да. Екзибішн. Після виходу в ефір епізоду проєкту «Мосейчук плюс Харків герой» я вирішила розмістити на YouTube-каналі повну версію розмови, що відбулася між начальником ОВА Сінігубовим і харківським головою Тереховим в стінах розбомбленої росіянами будівлі облдержадміністрації. Вона стосувалася першого дня війни, коли в Харкові вже працювали російські диверсанти, російський танк роз'їжджав вулицями міста, а за 40 кілометрів від Харкова з Білгорода сунули колони рашистських військ. Саме тоді один випадок міг вирішити долю українського Харкова, і саме тоді влада могла перейти в чужі руки 24 лютого 22-го року. Саме про цей випадок я дуже детально розпитала обох очевидців і учасників тих подій. Зазначу, що це їхнє бачення тих днів та участі в них ще одного персонажа – колишнього керівника Харківського управління СБУ Романа Дудіна. Останній стверджує, що він врятував Харків. Натомість свідчення Терехова і Синегубова говорять про зворотнє. Ось повний фрагмент спогадів того дня. Пане Олеже, пане Ігорю, ведіть. Дуже хочеться дізнатися, як відбувалася сцена, коли вас вивели з цієї будівлі. Вас що цікавить? Так, мене цікавить саме ця сцена. А ви не знали? Ні. Та не здогадувалися? Ні. Мене цікавить, як це починалося, і чи відчували ви, що ви можете, могли тоді бути, ну так, на волосині? Звичайно, могли, звичайно, відчували. У вас було усвідомлення, що ну, все для вас може закінчитися не найкращий спосіб, правильно? Так. Да. Ну, давайте пройдемо сюди. Це була приймальня. І безпосередньо кабінет. О, це я бачила на відео. Дивіться, я хочу почати з іншого. Ось я пригадую, Ігор Олександрович, напевно, теж. Тут був стіл великий, і ми зустрілися з Ігорем Олександровичем, з його заступником, з моїми десь о 6 ранку. Да? Тут. Біля 6-го, так. Да. Це 20... Це 24-го. 24-го, 24-го, перший. І почалось у нас, власне кажучи, робота, координація, тому що почали одразу прилітати велика кількість запитів в режимі онлайн, тобто паралельно ми просимо міста техніку для того, щоб заблокувати злітно-посадову смугу на хазі. Да? Паралельно не, тут же веземо пісок, бігбеги, блоки на блокпости. Паралельно о 7 годині ранку нам вже доводить інформацію, що на циркунах на окружній дорозі росіяни виставили свій блокпост вже, який простояв десь хвилин 20. Паралельно у нас іде евакуація, тому що всі виїзди з міста Харкова фактично заблоковані, тому що люди виїжджають на всьому, чому можна. Південний вокзал, 50 тисяч людей стоїть на привокзальній площі. Паралельно всі посольства, консульства телефонують, тому що у нас іноземні студенти, біля тисячі людей, Китай, Турція. Ну, у нас вже студентське місто, 23 вищі навчальні заклади. Метрополітен, паралельно виклики, як скоординувати ці всі дії. Значить, паралельно у нас тут селектор працює з президентом. Да, селектор з президентом був перший о 8 годині ранку. Значить, знову ж таки, інші завдання. І оце у нас іде онлайн. А ви вирішили зібратися в цьому кабінеті разом? Ну, так. Це ж державна органа влади. А як? Це тому ми зв'язалися друг з другом, і біля 6-ї зустрілися тут. Були представники військових, були заступники Олега Васильовича, мої заступники були, були ключові директора комунальних підприємств, бо
потрібно було давати команди щодо фортифікаційних споруд, щодо злітно-посадкової смуги і у аеропорту Харків, і на Хазі. Тому дуже багато було питань, які потрібно було робити. А у мене питання. А от за свідченнями деяких людей, ви ту ніч провели у Фельдмана, попиваючи каву. Хто ви? Ви обидвоє. І Сінігубова Тєріков. А ніч яку? З 23 на 24 число. Ні, дивіться, 23 числа у нас була нарада, ну, ми не скажемо так, з усіма силами оборони міста Харкова та області, де ми, власне кажучи, координували можливі дії на 24 число. Значить, перше моє розпорядження було о 19 годині, 23 числа ми заблокували аеропорт Харків. Це було перше, але не тому, що, а як профілактика. Тому що була певна небезпека, пересторога, там злітали літаки, і ми заблокували аеропорт Харків. А тепер я вас питаю, а Служба безпеки України, ваша Харківська департамент, вас попереджало про можливе вторгнення? Давайте таким чином. Ні, ніхто не попереджав. Навпаки історія. А навпаки було таке, що та росіяни, так вони що, там вони там п'ють. Вони нічого не роблять, ну поставили, ну там по-брядську мускулатура та, і все. Нічого не буде, ніяких там угроз, загроз ні місту, ні України нема, там, тому нічого хвилюватись, хлопці. Це, причому це було все на координаційній нараді, і це ми були там. І нічого зовсім, нічого не було сказано щодо можливості якогось вторгнення. Зовсім Києва нічого. Теж таких, це навіть загрози, дивіться, це не те, що вторгнення, правильно каже Ігор Олександрович, він каже, що у нього були очі, він бачив на 25 кілометрів вглиб РФ, і каже, ніяких ознак того, що будуть проводитися саме штурмові дії заходи, тому що це і техніка спеціалізована, і всі інше. Він каже, ми цього не бачимо. Він це Роман Дудін. Да. Керівник проходимо... СБУ Харківського. Колишній. Да, колишній. Да, і це важливо. Значить, і після того провели нараду. Ну, звичайно, що потім всі роз'їхалися в штатному режимі. Абсолютно в штатному режимі. Я, наприклад, за себе хочу сказати, що я прокинувся від вибухів. Да? Ну, як і, напевно, вся країна. Десь о 4:45, плюс-мінус, да, у нас там, якщо похвилинно. І після того ми зрозуміли, що це воно. І ми дали команду всім збиратися в облдержадміністрації для координації, знову ж таки, всіх дій. Ми були на прямому зв'язку, тоді був командуючим силами оборони генерал Мікац. І він, власне кажучи, це все фізично координував. Дивіться, а що все ж таки, що стосується вашого питання, де хто провів ніч з 23 на 24, я хочу сказати, що, якщо ви пам'ятаєте, я виступав на телебаченні. Так, на каналі 1+1. Так, 1+1, потім я поїхав додому, вже було дуже пізно все, а потім прокинувся від вибухів, дзвонив телефон, але я не мог нікому відповісти, бо телефон був заблокований. Я взяв слухавку у свого сина, який був у сусідній кімнаті, зателефонував Олежу Васильовичу, зателефонував ще декілька міст, і потім приїхав сюди. Все. Добре. І от мене саме цікавить цей епізод, тому що, розумієте, одного разу екс-керівник Харківської області СБУ тегнув моє ім'я і запросив мене на одне з судових засідань. І, власне, з цього я дізналася, що десь там в СУІ я його згадала, виявляється, очевидно, в якомусь з інтерв'ю. Очевидно, розмірковуючи якраз про те, чи справно працювали служби в Харкові і області, розумієте, згадуючи, очевидно, день вторгнення і так далі. І от він сказав, що а нехай, значить, ця тітонька Наталка Мосійчук прийде на судове засідання і дізнається, хто насправді чинив опір росіянам. От. І він говорить, що ви, ну, м'яко кажучи, люди, які
цього не робили або робили недостатньо. А він навпаки. І він говорить про те, що суд над ним відбувається несправедливо. Давайте так, йому можна поставити одне лише питання. Просто одне питання. Де він був? Де він був в ніч з 24 на 25 і ще два тижні після того? Коли ось тоді саме була він ще невизначеність. Він був за 200 метрів від, метрів від президента. Метрів від президента він захищав урядові квартали. Все зрозуміло. Так. Дивіться, знаєте, він може казати все, що завгодно. То, що він зробив, це зрада перед Україною і перед людьми України. Тому, коли він видавав такі, знаєте, накази виводити нас з цього кабінету, Олега Васильовича, мене, то це, знаєте, можна було б пробачити, бо він завжди хотів дорватися до влади, але неможливо пробачити, знаєте чого, що він зрадив. Що він зрадив Україну, що він збіг з міста Харкова в самий відповідальний момент. А насправді він, як, ну він, я не можу сказати про нього, що він офіцер і людина честі, але він повинен був бути офіцером, людиною честі і захищати наше місто, захищати кордони України і захищати Україну. Розкажіть, так що відбулося? Він приходить і говорить на вихід, правильно? Не він. Він навіть злякався прийти. Да, ага. Він навіть злякався прийти. Я вам розкажу, просто потрібно розуміти хронологію тих подій, які відбувалися. Значить, ми з ним були на зв'язку майже кожні 15 хвилин. 15-20 хвилин. По телефону, по WhatsApp ми зізвонювалися і все інше, знову ж таки, для координації тих дій. Тому що викликів було дуже велика кількість. Одночасно. Значить, і після того ми тут були в приміщенні, були поруч із будівлею, тому що шукали інше місце для волонтерів, тому що тут у нас у приміщенні адміністрації було біля тисячі півтори, напевно, мені людей. Тільки волонтери, ми хотіли штаб організувати. І ми шукали місце для резервного штабу, і ми були, власне кажучи, на подвір'ї адміністрації. Мені він вчергове телефонує, каже, що є небезпека, є загроза, у мене є інформація, що до вас, до кабінету втрутилися або по спецзв'язку, або якимись іншими приладами росіяни, і потрібно перевірити кабінет моїм фахівцям. Кажемо, да, давай, нема питань, у мене дівчата в приймальні, я наберу, давай, там, заходьте, ми їх пустимо. Зайшли дві людини. А ви на подвір'ї? Да, ага. Зайшли дві людини. Значить, сюди там в кабінет, моя помічниця їх запустила, після хвилин 5 їх знаходження тут, з'являється в телеграм-каналі фото порожнього кабінету із вимкненим світлом. Значить, і те, що там мер і Сінігубов збігли, і все інше. Причому я хочу сказати, я показав Олежу Васильовичу, бо мене продемонстрували. Я кажу, що я перше, що роблю, я набираю йому на телефон. І це з цією людиною, з якою я розмовляв 10 хвилин тому. Він не бере слухавку. Це було приблизно о 10-11 годині ранку, да? Десь так. Так, бо ми готувалися на другий селектор з президента. Да. Значить, після того, значить, ми, звичайно, піднімаємося, тобто фізично, тому що ми там знаходилися на подвір'ї, піднімаємося в кабінет, кажемо, а ви хто і що ви тут робите? Будь ласка, вийдіть із кабінету. Ми залишаємося в кабінеті, продовжуємо там працювати. Я паралельно, розуміючи, що це таке, телефоную пану Данілову, телефоную в офіс президента. Телефоную... Виникла підозра, звичайно, що щось не те? Звичайно. Так? І ви, Юрію Олександровичу, про це сказали, правильно? Так, ми ж може сиділи разом. Ага. Телефоную генеральному прокурору. Ну і далі всім, хто входить до сил оборони там в штабі, і ті, хто біля президента. Значить, паралельно з цим ми вже знаходимося в кабінеті, готуємось до нового селектора із президентом. Заходять певні там заступники його, пана Дудіна, які там деякі з них і наразі
ще працюють. І там кажуть, у нас там, пробачте, але команда вас вивезти там з кабінету. Я кажу, на яких підставах? Це рішення Києва. Я кажу, а ось у мене через 10 хвилин буде селектор із президентом, і ми перепитаємо. Вони паралельно, я чую, телефонують пану Дудіну. Я їм кажу, дайте слухавку, я з ним переговорю, чому він не відповідає на мої телефонні дзвінки. Значить, кажу їм, що це відверта провокація. Значить, вони після того отримують команду від пана Дудіна силовим способом нас вивести звідти і запрошують спецпідрозділ «Альфа». Mm-hmm. Спецпідрозділ «Альфа», коли заходить, вони кажуть, ну, два варіанти, або ви виходите, або ми вас виводимо, у нас команда вивести вас з там, приміщення адміністрації. Значить, паралельно проходить комунікація з Офісом Президента, як це можливо. Значить, ми виходимо із приміщення, нас виводять із приміщення силовим фактично способом. Ви в офіс повідомили, що вас виводять, що звичайно. По вас прийшли, так? Після того, і що дійшла, там відповіли? Після того дійшла, ну, там же ж ви розумієте, що відбувалось, да, тоді. На перші часи війни, там дуже важко. Звичайно. Коли ця інформація дійшла до президента, це президент дав команду, повернути тому, що в запис. Це, ну, якась, там, умовно кажучи, дурня, да? І після того, звичайно, що будемо розбиратися з цим. Ну і ось після того воно прийшло, через декілька місяців, коли це все, були написані відповідні заяви до правоохоронних органів, щоб вони надали праву оцінку всім учасникам і там посадовим особам цих, власне кажучи, подій. Тим більше, що все ж зрозуміло, хто знаходився, як знаходився, які команди, хто що робив і все інше. Однак дуже важливо. Дудін вперше на мій телефонний дзвінок, тому що комунікація потрібна була, навіть не дивлячись на цей відвертий конфлікт, він відповів десь о 17-й годині. Як ні в чому не бувало, да, там працюємо далі, я з вами, але все інше і все інше. У мене будівля, адміністрація, яка перша для захоплення, ми всі пригадуємо 2014 рік, напевно, і відповідно будівля мерії так само. Залишається повністю без охорони. Перших осіб має охоронювати спецпідрозділи Служби безпеки України. Він зняв охорону? Повністю. І з мерії так само? Повністю. Що це про мерію скажу? З мерії не знаю. Адміністрація стала порожня. О 18:00 до мене заходять мої заступники, ми працюємо тут. Він каже, слухайте, нас, напевно, кинули, у нас просто порожня, ну, тобто, будівля, на вулиці темно, на вулиці іде стрільня, ну, тобто, бій іде, тому що у нас ДРГ виникали то там, то там, то там. Так, і ДРГ не по 3 людини, а по 15, а по 20 людей. А у вас цей людей. Час? Сер-сер-сер. У нас, ну, зараз я завершу. Після того я телефоную керівнику Національної поліції, якого було призначено саме 24-го числа, пану Тимошко, і кажу, у мене порожня будівля, постав мені хоча б райвідділ. Не для бою, а хоча б, щоб якщо щось, то вони хоча б повідомили нас, що щось там відбувається. Ну і після того ми тісніше там почали працювати із Національною, тобто поліцією. І я був в приміщенні Національної поліції, ми проводили нараду ще увечері, після 20-ї, відповідно 21-ї. І у нас був зв'язок з тих приміщень, тому що Служба безпеки, коли виїжджала, вона обрізала повністю спецзв'язок наш в адміністрації. І там особливість така, що будівля Національної поліції і Служби безпеки – це одна і та сама, тобто будівля лише два крили, да, умовно кажучи. І пан Тимошка при мені телефонує Дудіну і каже, ми залишаємось у місті, хоча були пропозиції з Києва щодо евакуації нас, тому що нас вже заходили військові танки і все інше. Ми приймаємо рішення, ми залишаємось. Ми паралельно готуємось до оборони в відповідно будівлі Національної поліції. Тимошко телефонує біля 23-ї і каже Дудіну, ти якщо приймеш рішення виїжджати, ти мені скажи. Тому що в нас одна і та сама будівля, щоб ми там будували там оборону так само. Після того, десь приблизно 23:30, заходить спецпідрозділ КОРД до нас і там каже, ви знаєте, напевно, там нікого немає. Пан Тимошко дає команду перевірити, вони виїхали повністю. Другий поверх весь був завалений боєкомплектами. Це автомати, зброя, це гранатомети, це ну ось повністю.
Двері, увага, відчинені. Ворота у відповідно подвір'я відчинені. І тоді Тимошко телефонує при мені, це було йому, і там каже: слухай, я ж тобі казав, а ти де? Я десь тут, у мене команда, я на відтяжці, але я з вами, у мене там інше завдання, ну ви там, хлопці, тримайтесь. Скажіть, а ті люди, які от тоді виїхали, вони зараз де, ці офіцери? Не знаю, дивіться, це питання, давайте, це питання до Служби безпеки. Вони, напевно, проводили свої службові розслідування, надавали там оцінку правовим діям. Ну, я думаю, я ж кажу, я цю інформацію я мав повідомити вже безпосередньо на суді, да, коли, ну, напевно, буду давати свідчення щодо цього під присягою. Ось, і, власне кажучи, те, що хтось зробив, чи підрозділ Альфа, чи його заступники якісь виконували команди, чи вони були злочинні, чи ні, це вже надасть оцінку, я ж кажу, інші органи. А в цей час в мерії що було, пане Ігорю? Те ж саме. Ага. Я знаходився... Охорону зняли? Ні, я знаходився тут, і мені зателефонував тодішній керівник ДСР, і сказав, що він отримав від Дудина наказ зайти в мерію, і теж всіх звідки вивезти. Він спитав, де я знаходжусь. Я сказав, що ми тут проводимо нараду, і це були так і було насправді. Він зателефонував своєму керівництву у Києві. Вони йому дали наказ залишити будівлю мерію. Він залишив її разом з теж працівниками служби безпеки. Він посилався на когось, хто йому дав Дудін, так і було. А хто Дудіну з Києва дав? Хто, я не можу сказати, хто Дудіну, і сказав ли хтось таке зробити. Це більше вигадка, велике питання. Сказали, чи це він таку самостійну політику робив, бо хочу сказати, що єжичасно, знаєте, зруйнувати усі гілки влади, це обласна військова державна адміністрація, на той момент вже військова державна адміністрація, мерія, тобто міська рада, все гілки влади, їх немає. Крім цього, не призначен ще, він призначив був, але ще не доїхав керівник національної поліції. Він прибув сюди в той день, 24 о 13-й годині. Пізніше. Ну, вже після цих подій фактично. Після. І все. І він сам керівник. А тому, після того, як йому ця історія не вдалася, він просто вирішив. Дивіться, чекайте, а ви підозрюєте, що ця людина будувала ХНР? Тобто тут могло бути ХНР? Дивіться, можливо, все, що завгодно. Це наше, знаєте, як кажуть, досуже думство зараз. Але то, що він скоїв злочин, це однозначно. Навмисно, як по мене, навмисно. Для чого? Судіть самі, але, як по мене, це зрада України. Ясно. Тому що мені це все нагадало так, як у вас було в 2014 році. Та, і так само у вас майже і в 22-му. Тобто це якийсь такий пригожинський нідабунт. Ну, от така... Можливо, є нюанси. І, чесно кажучи, 27-го числа, коли до нас заїжджало ДРГ на Тиграх, а це була розвідка, військова розвідка РФ, тобто спеціальні там люди і все інше, у нас був бій біля будівлі ГУНП. Але у нас відчуття, що вони заїжджали не в ГУНП, вони заїжджали в СБУ, а не, вони просто переплутали ворота. І вони чітко знали, що вони зможуть заїхати туди, і там є БК, і все інше, і все інше. Пан Олеже, а от пан Дудін, він робив такі скріни з телефона, коли, очевидно, це чат працівників Чирай, адміністрації чи різних районів, які писали: зустрічаємо росіян, не стріляємо, поводимося чемно. І він ці скріни навіть опубліковував десь. Чи були факти колаборантства або зради? Дивіться, звичайно, були. У нас перший мер, який зрадив, це мер Куп'янська. Це, напевно, перший зрадник з усієї, умовно кажучи, держави. Ми про це знали, ми про це комунікували публічно. І публічно про це президент заявляв, абсолютно правильно. І
таких яскравих, так би мовити. Але чи була змова от мерів або ні, дивіться, керівників ні, ОТГ? Ні, дивіться, це були поодинокі випадки, і тим більше я хочу сказати. Той самий Куп'янський напрямок, наприклад, населений пункт Дворічний, яка наразі страждає, там наразі проходить лінія фронту, так очільниця цього населеного пункту, вона 3 місяці була у полоні, вона доти, доки не потрапити в полон з нами, мала контакт щодня, для того, щоб комунікувати і розказувати людям, що там насправді відбувається, тому що вони обрізали все, лінії електропередач, телевізори, радіо і все інше, і казали, що ми вже підходимо до Києва, тому вам супротив чинити навіть і не потрібно. Да? Тому у нас були такі випадки, були питання по Вовчанську, звичайно, були питання по іншим населеним пунктам, але ці випади, ось такі яскраві, вони були поодинокі. Наприклад, місто Балакилея так само спочатку трималося, після того мер публічно нібито заявив там про підтримку влади окупантів, і йому була пред'явлена підозра, і де знаходяться зараз ці люди, ми не знаємо. Починаючи від мера Куп'янського і всі інші. Пан Дудін фактично працював не на Україну. Дивіться, я можу висловлювати своє особисте і суб'єктивне бачення. Я думаю, що так. Тим більше, я ж кажу... А як же ви могли його прогледіти до війни? Це ж не мій функціонал. Є відповідна контррозвідка, є військові і все інше, які мають цим безпосередньо займатися. А тепер моє питання. А от коли вас виводили? Я ж подивилася ці кадри. Я спочатку йшов це наше відео. Це наше відео. Ні, спочатку Юрій йшов, помічник, потім Ігор Олександр, потім ви виходили. От було відчуття, що це вихід в один кінець? Тому що коли я дивилася ці кадри, в мене було враження, що вас ведуть... Розстрілювати. Ну так. Ні? Ні, дивіться, я вам хочу сказати, потрібно чітко відчувати 24 число. Адреналін і всі ті виклики, які... Ну, часу думати про це, про те, що це там один кінець і все інше, не було взагалі. А потім ви про це так не подумали? Смотри. Вам так на це не видається? А потім не легше було. Я хочу сказати, що насправді почалась війна. Ми чітко усвідомлювали, що йде війна. На війні може бути різні речі. Але... Головне то, що так вивели, так. Ну, я хочу сказати, і знаєте, от хлопцям, які були в Альфі, вони переді мною вибачились. Сказали, ми нічого, так, да. Ми нічого не можемо зробити. Це віддали наказ, дуже просимо, дуже вичило все. От. І коли вивели, а то, що стосується там в один кінець чи не в один кінець, війна, на війни може бути все, що завгодно. Ви знаєте, хочу сказати, що він не розраховував одного, що він думав, що у нас в той час немає прямого спілкування і з Офісом Президента, і з Президентом, і з керівником Офісу Президента, з Генеральним прокурором, секретарем РНБО тощо. А у нас це спілкування було, і комунікація відбувалася майже щогодини. Я перепитаю, тобто у Харкова не було відчуття, що Харків залишився? Ні. Ні. Абсолютно. Ніколи. Це важливо. Ніколи не було. І з першого часу війни, і на наступні дні, тижні. Хочу сказати, що у нас чітке взаємодія завжди з Офісом Президента була, з главкомом, коли це потрібно, з військовими, коли це потрібно, з РНБО, коли це потрібно. Тому ніякого, знаєте, такого, що покинули вас, так, хлопці, і все, такого не було жодного разу. Жодного. Навпаки, завжди, знаєте, передзвонять, спросять, спитають, як справи, що там трапиться, чим допомогти. Що головне, чим допомогти. Тому ніяких, знаєте, такого відчуття не було. У мене от тут останнє питання до вас обох. Тільки ви не думайте, що я, знаєте, підлобузництвом займаюся, і мені от хочеться вам зробити так приємність таку, що я це питання вам... Ви себе героєм відчуваєте, що ви зробили, ну, щось таке? Ні, справжні люди. Тому що я брала інтерв'ю в Костенка, народний депутат, і він сказав, що таке враження, що я для цього жив, коли він сам заходив і звільняв своїх рідних.
Ви знаєте, коли ми сюди передислокували перший підрозділ тероборони, 130-й батальйон, там азовці хлопці були, вони тримали оборону Києва. І ну, ми знайомі особисто, і коли вони телефонували мені і казали, слухайте, Харків стоїть. Ми думали відверто, що Харків прийдуть просто транзитом, а коли Харків просто під обстрілами, під ракетними обстрілами стоїть... В смислі, Тєріхов мав винести ключі, то... а ви каравай? Ні, ну мають на увазі про людей, ну це ж, да, ну ми тобто розуміємо. Вони кажуть, ми зобов'язані вистояти, це нас так просто підносило там, біля Києва, да, коли ми тримали оборону Києва, що ми просто зобов'язані вистояти. І коли Київщину звільнили, вони самі там попросилися, особисто телефонував Залужному, казав, хлопці хочуть приїхати на Харківщину, тому що там свій там борг, умовно кажучи, своє завдання вони вже зробили, потрібно їхати на Харківщину. І це перший був, відповідно, батальйон, який ще тоді передислокували до прийняття того закону, коли це ще було офіційно дозволено, сюди, на Харківщину, для виконання бойових завдань. Грім гримить так неприємно, що? Скажу я вам. Та якось. Та ж різниця ж велика є. Так? Да. Відчувається? А звичайно, знаєте, слухайте. Я хочу сказати, що от ми зараз там конкуруємо так між містами там, за інвесторів, за залучення коштів. За залучення коштів, за відбудову, все. А тоді було таке, ну, потрібно вистояти, ну ти ж не можеш бути худшим, ніж там Суми. Или там же Одесса, или еще будем да. Триматися все. Це в цілому така конкуренція теж була, такий драйв. Так. Ну так. Да. Не забудьте, як воно було. Да. Я вас в інтерв'ю обидвох буду питати, як нам не розгубити нашу єдність. Так що думайте, йдіть над домашнім завданням. Да. Спасибі вам величезно за цей шмат розмови. Це правда, важливо було почути. В таких деталях. Як, знаєте, тому що ніхто не знає, що це було. Може, Харківщина була за крок до. Ми ж не знаємо. Доля. Це так. Да.